Житомир давно працює на 2 гривні 50 копійок. Луцьк прийняв рішення 7 травня на 6 маршрутах вартість проїзду 3 гривні. Місто Тернопіль бастує. Так головний транспортник Рівного Віталій Миронюк інформує членів виконкому про ситуацію із вартістю проїзду в сусідніх регіонах. І додає, згідно з розрахунками, рівненські перевізники просять підвищену 2 тижні тому вартість проїзду підняти ще. Однак дехто з членів виконкому в таких розрахунках сумнівається. Я давав вказівку розмовляти з водіями, питати, який у вас розход солярки, скільки її, що як. В середньому називали 10-12 літрів солярки на 100 кілометрів. Тут в довідці я бачу 19 літрів солярки на 100 кілометрів. Із цим категорично не погоджується представник перевізників. Це місто. І це Богдан Італов. Це 20 літрів, це железних 20 літрів. Окрім того, Валентин Демчук додає, що згідно з розрахунками, в які входить не тільки вартість пального, а й запчастини, страхування, техогляд тощо, ціна мала би бути вищою, ніж 3 гривні. Відтак просить членів виконкому до 2,5 гривень додати ще хоча б 50 копійок. 3 гривні – це буде той тариф, який нижчий, ніж ми розрахували по нашим розрахункам. Якщо ціна впаде, скличемо міськвиконком на пальне і опустимо цю ціну. Після цього в залі починається активне обговорення. Долучаються до нього і присутні рівняни. Сьогодні, якщо кожен економить житель, то повинен і кожен перевізник, і, можливо, той самий і водій, зекономити і якось уже впасти в якомусь заробітку. Тому що кожен із нас впав – вчитель, лікар, я вже не говорю за пенсіонерів. Після певних дискусій питання ставлять на голосування. Прошу, хто за? 3. Не проголосовано це питання. Із зали представник перевізників виходить помітно невдоволений. Не зовсім приємну для підприємців новину розповідає колегам. Поки що в рядах перевізників відчувається така от розгубленість. Що ж робити далі? Сьогодні вони будуть радитись, як правильно реагувати на непідняття тарифів і чи виводити завтра транспорт на рейси взагалі. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».